Росіяни і далі обстрілюють прикордоння Харківщини. За минулу добу гатили одразу по декільком громадам. Гучно було у Куп'янську, Вовчанську, Сіньківці. Найчастіше під вогнем промислові об'єкти. Загалом через ворожі обстріли пошкоджено 81 промислове підприємство. В'ють ракетами 6 С-300 поцілили по Слобідському району Харкова. Цивільне підприємство фактично зруйноване. На потрощеному ворожому ракетами заводі побували наші кореспонденти. Заступник гендиректора підприємства, куди цього тижня поцілили щонайменше дві російські ракети, показує зруйнований цех. От видно тільки зворотній бік обладнання, верстата стоїть. Більше там нічого не розбереш. Зайти до приміщення виробничого цеху, щоб розгледіти, чи вціліло бодай щось, наразі неможливо. Усе під завалами. Ми не можемо навіть всередину пройти, хоч оглянути, що там залишилось від обладнання. Звісно, що від будівлі нічого не залишилось. А що там внутрі, воно все перекорежено. Підприємство виробляє гідроциліндри для комунальної техніки. Рік тому, у червні 2022-го, сюди були перші влучання. Тоді «Іскандером» поцілили в сусідній цех. Після пожежі верстати перетворилися на залізяче. Це верстати автомати і напівавтомати 6-8 шпиндельні. Тобто їх відрізняється тим, що можливо відразу обробляти 6 або 8 деталей. Один працівник на них мог обслуговувати відразу 2 верстати. Зараз, от воно, бачите, все в якому вигляді, воно все пропало. Вцілілі залишки рік тому перенесли до іншого цеху, дещо придбали нове, та усі плани обірвалися після повторного удару. 21 вересня о 6 ранку ворог завдав удари ракетами С-300. Двоє співробітників поранені. Із вцілілих будівель на підприємстві тільки бухгалтерія та їдальня. Більше в нас немає інших виробничих будівель, куди що перейти. Де відновлювати виробництво, наприклад, десь пофантазувати, що нам ще з неба звалиться обладнання. Куди його ставити? Під відкритим небом. Юліана Черненко пропрацювала на цьому заводі 20 років. Дивлячись на руїни підприємства, не може стримати сліз. Каже, живе неподалік, тож коли почула вибухи, зрозуміла, поцілили в її роботу. Відчуття розпачу та жаху. Скільки сил, скільки труда, скільки праці. Це щось неймовірне. Ми намагалися створити якнайкраще, все автоматизоване було тут, все розтягальні нові, все обладнання дуже дороге, високоточне. Підприємство тепер не працює, та жінка все одно прийшла на роботу розбирати завали. Вже купила рукавички, з дому принесу віник, лопату будемо прибирати. Матеріальних втрат ще після першого прильоту на десятки мільйонів, каже керівництво заводу. Ми скрізь надаємо документи, навіть не прийшли чи не зафіксували сам факт. Вони зараз, як мені сказали, обходять житлові будинки, комунальні. Без роботи в Одномит лишилися 300 людей, які тут працювали. За даними Харківської ОВА, загалом внаслідок ворожої агресії в області пошкоджено 81 промислове підприємство. 200 компаній завдяки урядовій програмі змогли релокуватися на безпечні території. А третина з усіх, які функціонували до Великої війни, наразі не працюють. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».